Усім привіт, мене звуть Віра Поподюк, і це подкаст Кляді питання. А минулого тижня всі бачили і чули нові ядерні погрози Путіна та зміну в їхній ядерній доктрині. Це буде ключовою темою нашої розмови, і будемо говорити сьогодні з військовим експертом Михайлом Самосем. Він же є директором платформи New Geopolitics Research Network. Поговоримо про російську ядерну доктрину, про вплив на Росію, Китаю та Індію, про те, що робити в Україні, та про те, чи є ці. Зміни просто погрозами, чи за ними стоять реальні дії. Отже, давайте слухати. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаємось. Хотіли поговорити власне, про ядерну зброю та. про... Те, як Путін минулого тижня оголосив зміни в ядерну доктрину, і хочеться так, щоб, хоч ви і не доктор Стренджелов, але хочеться перестати боятися, не обов'язково любити, але ядерну бомбу. От. І щоб ви пояснили взагалі, наскільки ці зміни доктрини, вони критичні, чи треба їх лякатися, навіщо це Росії потрібно, і що вона взагалі цим хотіла сказати. І перше ж ми. Перейдемо до од подій минулого тижня. Хотів уточнити взагалі, от про цю російську доктрину ядерного стримування. Щоб ви пояснили от, цей документ, точніше там комплекс документів, що воно собою передбачає, і чи такі документи є тільки у Росії, чи це загальна практика для ядерних держав, такі як і США, і Китай, і, там, Франція, і, і, і Індія, та ж мати певний документ, який пояснює логіку використання ядерної зброї. Ну, взагалі, оці всі доктрини з використання ядерної зброї чи стримування це все таки легасі холодної війни. Тобто, тут очевидно, що було два блоки: були Сполучені Штати, була був Радянський Союз з кожен своїми союзниками, і вся ця система трималася дійсно на ядерному стримуванні. Всі були озброєні до зубів ядерними арсеналами. Кожен міг там по 20 разів знищити один одного, але все це трималося дійсно на страху використання застосування ядерної зброї. І е, були носії, міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники, підводні човни, які тримали оці два блоки в стабільності. Після того, як е, Радянський Союз розвалився, е, змінилася ситуація, але, в принципі, з точки зору ядерної зброї, небагато що змінилося. Змінилося лише те, що. В принципі зникли в основному всі договори, які формували цю систему стримувань. Тобто, треба розуміти, немає зараз договору про, про тобто про системи протиракетної оборони, які радянський союз, Сполучені Штати зобов'язалися ставити протиракетні системи там, де було визначено договорами, наприклад, Сполучені Штати в одних районах. Радянський Союз, наприклад, мав право мати про лише довкола Москви. Uh -huh. а вся, вся інша територія була не захищена. Ну так вважалося це доцільно з точки зору якраз розташування тих же самих ядерних ракет в Європі, ракети середньої і малої дальності, які також, в принципі, були обмежені, наприклад, ракетами крилаті ракети наземного базування були заборонені uh -huh. цими договорами, але його теж уже немає. Тобто, насправді зараз такий вакуум. Який формує хаос, який насправді зараз він заповнює, цей хаос, заповнює взагалі систему міжнародних відносин. Тобто ці 30 років після завершення холодної війни було намагання, в принципі, зберегти щось схоже, але світ міняється. Росія це на Радянський Союз. Сучасні Сполучені Штати це не ті Сполучені Штати, які були під час Холодної війни. Китай зовсім інший, у нього інші амбіції, є інші держави. Ядерні, в тому числі, наприклад, Пакистан, Індія, Ізраїль не називає себе і е, Північна Корея, і так далі, які не брали участь в цих договорах. Тобто, треба розуміти, всі договори, які формували систему холодної війни, це був радянський союз, Сполучені Штати, Китай взагалі не брав цих, е, в цих договорах участі, і виникала дивна ситуація, особливо протягом цих 30 років, що Китай робив що завгодно, наприклад, з ядерною mm -hmm. зброєю, а Сполучені Штати, і Росія були обмежені. Ця історія зараз розвивається таким чином, що в принципі Сполучені Штати і Росія хотіли би включати всі інші країни, але вони звісно не, не дуже охоче заходять в ці в ці всі дискусії. І по великому рахунку, оці всі інформаційні атаки Кремля з точки зору доктрини. Або якихось погроз постійних е ядерної ядерною зброєю, шан ядерний шантаж, які, звісно, мають ну, основна мета це залякати Україну адміністрацію Байдена. вона, е Оця політика Росії, вона, в принципі, зараз не є, скажімо так, системо системоформуючою. Тому що система не існує. Кожен намагається робити якісь е кроки, е е Китай дуже проти. Ядерного шантажу Росії проти Сполучених Штатів Росії, чому? Тому що це все створює ситуацію, коли е, треба буде сідати за стіл переговори, тому що застосування ядерної зброї відкриває ящик Пандори, е, який може створити ситуацію дуже негативні для Китаю. Тут я хочу зупинитися та перервати вас і нагадати про клуб української правди та про те, що ми чекаємо там саме на вас. Ще раз нагадую, що ваша підтримка клубу УП для нас є дуже важливою. Таким чином, ви підтримуєте і мою роботу, і роботу моїх колег. За рахунок цього ми можемо записувати більше подкастів, кликати більше цікавих гостей, писати більше матеріалів. Тому, якщо вам хочеться долучитися до клубу УП, то долучайтеся. Лінк буде в описі. Тут також нагадаю, що члени клубу. БУП отримують різні бонуси, можуть е, спілкуватися з редакцією, читати наші листи, ходити на наші івенти та отримувати наш мерч. Тому буду дуже вдячний вам, якщо ви підтримаєте мою роботу, долучившись до клубу УП. А от якщо ну, там закінчувати моє питання. От... По самих цих документах, тобто вони є усіх країн, да, і всі якось якісь рамки е, обозначають, як це все буде використовуватися, чи не обов'язково діяти саме так, як там це прописано. Ну, наприклад, ядерна доктрина Ізраїля невідома, тому що сам факт на наявності ну... ядерної зброї він приховується хоча всі знають в принципі, як знають, просто знають, що є що в Ізраїлі є зброя, і, і в Ірані, наприклад, я теж впевнений, що вже ядерна зброя є. Але це поки що не оголошується, тому що я впевнений, як тільки Росія почала співпрацю з Іраном у військово-технічній сфері з 2022 року, звісно, були і раніше контакти. Але перед цим все-таки Росія більш-менш ембарго стосовно Ірану і санкції стосовно Ірану дотримувалась. Після того, як почалась війна широкомасштабна, Росія все-таки вирішила все це зняти, тому що їй були потрібні ті ж самі шахеди або Потужності промислові Ірану, і це все змінилося. Тобто, оці традиції холодної війни, коли доктрини публікувалися, і більш-менш країни розуміли, як кожна країна буде діяти у випадку нанесення удару противником, це дійсно прийнято джентльменському клубі, якого mm -hmm. я зараз підходжу до суті цієї проблеми. Тому що такі люди, як радник з національної безпеки Сполучених Штатів Саліван і директор центральної розвитки або ЦРУ Сполучених Штатів Бьорнс, вони якраз до цього джентльменського клубу належать. Вони думають, що росіяни сучасні вони такі самі, тобто путінці, оці КДБшники, невдахи, вони такі самі джентльмени, які були члени Політбюро часів Горбачова чи Брежнєва. і в цьому є оця головна проблема. Що Саліван Берс і інші там люди, які думають, що насправді холодна війна, начебто, ще продовжується, і Росія це той самий радянський союз, з яким можна так само домовитись про червоні лінії, і для цього треба, звісно, бути певним чином в комунікації, певним чином відвертими, і мати якраз у ці якісь концепції, доктрини і так далі. Ну ми ж розуміємо, що для Путіна жодних доктрин не існує. Тобто, якщо він вбиває українців, ну яка це доктрина? Це не доктрина. Він просто хоче знищити українську націю, а прикривається це е, якимись доктринами, якимись е, розмовами про ядерний шантаж і так далі. На жаль, якраз він знає аудиторію, фокусну для кого це все говориться. Звісно, ми всі тут переживаємо. Там можливо в усьому світі взагалі не розуміючи про що мова охають, і ахають, Як же це так? Ядерна зброя зараз Путін може вдарити по неядерній країні. Насправді, оця розмова про неядерну країну. Я думаю, що в Китаї спітніли всі, тому що якщо кожна ядерна держава зараз почне бити по неядерним країнам просто так, тому що от е, тут же суть ситуації, ка от Росії захотілося, наприклад, взяти Крим. Ми кажемо, ми не хочемо, по нам б'ють ядерною зброєю. а кажуть, а ми все рівно заберемо Крим. Ну це веде до повного хаосу е, на цій планеті. Тобто це нікому не потрібно. Але, на жаль, фокусна аудиторія цього шантажу і цих розмов про зміну доктрини, насправді то це нічого не означає. Ну, це ж це ж не якийсь алгоритм, це просто пропагандистська така пропагандистська концепція, яка говорить, що Росія, начебто, буде бити по неядерній державі і по державі ядерній, яка підтримує цю неядерну державу. Ну, тобто, все це пропаганда, все ядерну кнопку можна нажати завжди, якщо хочеться. У Путіна така можливість є. І тобто, я хочу підкреслити, завершуючи це запитання, що це доктрина означає. Це комунікація з адміністрацією Байдена, от просто, прямо комунікація з адміністрацією Байдена. Говориться, що дивіться, червона лінія полягає в тому, що Сполучені Штати не можуть дозволити бити своєю зброєю по російській території Україні. Тому що ми тоді будемо вважати, от, от от, по цій ядерній доктрині, і на жаль, це працює, тому що президент Зеленський зараз був в Сполучених Штатах, і ми бачили до чого це призвело. Ми ж бачили навіщо вони намагалися провести провести випробування сармату одночасно паралельно. Начебто змінюють доктрину, це все сигнали адміністрації Байдена, Бернсу, Салівану, що вони сказали, що ні в якому разі, ні в якому разі не можна бити по російській території, бо це призведе до удару по Вашингтону. Як би це зараз по-дурному не звучало, я вважаю, це реально по-дурному звучить, що Росія може вдарити по Вашингтону. Це просто, ну чесно кажучи, фантазії, які ну, не знаю, за яких умов. Хіба що взагалі реально велика частина російського. Естеблішменту, якщо можна так назвати, просто злетить з катушок. От реально, тому що багато хто, звісно, там є неадекватними людьми, але не до такої міри, тому що вони ж розуміють, що це ж призведе до знищення в першу чергу їх знищення. Тому що у, у Сполучених Штатах якраз ракет достатньо для того, щоб знищити Росію. А у Росії протиракетна оборона, ну ми ж бачимо, як. Росія може протидіяти українським дронам. Це система протиповітряної оборони Російська. Тобто Москва в них захищена. Але і Москву можна знищити, якщо там буде достатньо ядерних ударів. Ну, тобто, це просто маячня, і, на жаль, це працює. Тут, в принципі, якраз поки ви розповідали, я знову в голові прокручував кадри з фільму Доктор Стренджел, бо там, в принципі, те саме, що ви писали, тільки трошки навпаки е відбувалося. А хотів, ну, якщо от закінчувати ще по доктрині, я правильно розумію, що під час якраз Радянського Союзу у СРСР було прописано таким чином, що ми б'ємо першими, ми відповідаємо на удар. В 90-х роках Росія. Поміняла цей підхід, якраз там Лавров десь він це оголошував, що грунок того, що Росія в той момент була слабка. Вони вже прописали, що ми б'ємо першими, якщо будемо відчувати, що на... наша територіальна цілісна гроже існуванню самої держави. Да, тобто да, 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 це да. така була фраза. Це не що суверенітету, а просто от існуванню самої держави. Тобто, це була така якась сентенція, то теж не зрозуміла. <гум> але ну, тобто, дійсно тоді граду. Спіднімався, тому що взагалі в 90-х 2000-х ранній Путін ну, і Єльцин вони здійснили, особливо Єльцин йшло скорочення звичайних збройних сил. Тоб Росія за результатами розпаду Радянського Союзу зобов'язалася за різними договорами скорочувати збройні сили, і флангові райони, і так далі. І було очевидно, що. Росія не зможе звичайними збройними силами, це було дорого тоді, нафта була не, не дешева, не да, дешева, в них не було грошей. Просто те, що в них зараз є, на на жаль, в них не було ресурсів. Тоді вони сказали, що збройні сили будуть мінімальні, як для такої величезної країни. Там не було навіть можливості там, взагалі говорити про якусь захист території. І тому вони зробили ставку на ядерну зброю. Тобто, ми скорочуємо максимально звичайні збройні сили, але всі розуміють, що тіпа, якщо ви... Почнете на нас нападати, то ми е, будемо застосовувати ядерну зброю. Тут вже треба е, ну, треба такі, е, зробити маленький екскурс, що таке ядерна зброя, бо є стратегічна ядерна зброя, так, умовно стратегічна. Так, ти, ракети. те, що я називав, триада, uh -huh. Uh -huh. Це міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічні бомбардувальники і підводні човни е, стратегічні. Тобто ті е, компоненти стратегічних ядерних сил, так звана ядерна триада, яка якраз сформувалася у протистоянні сполучених штатів. Угу. Сполученими штатами, сполучені Штатів, так така сама концепція. Тільки в них, ну в принципі, так все починалося з стратегічних бомбардувальників, потім підводні човни, міжконтинентальні балістичні ракети. Все це були ще просто ракети, які, наприклад, під час крипської кризи були доставлені на Кубу, і так угу. далі, тобто, безпосередньо близькість до сполучених штатів. Тобто, були різні в залежності від технології розвитку технологій. Пік технологій – це якраз українська ракета Сатана, створена в Дніпрі, КБ Південне Південмаш, і якраз сармат. До речі, що просто було зрозуміло, це копія яких росіян, які хотіли би скопіювати собі сатану, бо сатану вже українці не обслуговують ну мінімум з 14 року. І всі, всі розуміють, що оця ядерна тріада у Росіян, яка базувалася якраз на сатані на міжконтинентальних балістичних ракетах, вона згнила. Вона а, не обслуговується достатньо, ракети старі, і тому росіяни хотіли створити цей сармат, щоб показати, ми а, тримаємося, це якраз в піку Сполученим Штатам. А далі ще є, наприклад, три тисячі боєголовок а, тактичний. тактична ядерна зброя це така собі, ну тобто тактична, як ядерна зброя, в принципі, по своє, по, по значенню застосування, в принципі, по відчуттям, це стратегічна вся ядерна зброя, тому що ядерна зброя. Навіть невеликий заряд там чи кілька невеликих зарядів може там зруйнувати велике місто або призвести до величезних жертв, і це буде мати стратегічні, якраз політичні наслідки, економічні і так далі. Можливо, тобто поясню ще ще ж таку штуку, що в радянській військовій доктрині застосування тактично ядерної зброї було нормальним, тобто, це було це було озброєння поля бою. Але вони його теж не застосовували ніколи Не засоло, але під час навчань стратегічних, таких як запад, угу. вони постійно застосовували ядерну зброю, так, так звана деескалація через ескалацію. Тобто, наприклад, під час а, а, проведення наступальної операції, ні, ну, вони називали контрнаступальної операції в Європі. Тобто, спочатку НАТО наступає, звісно, вони їх опрокидують, як вони казали, йдуть вперед, десь оточують в районі там Нідерландів великі угруповання натівських сил. І е, спочатку кажуть, здавайтеся, вони не хочуть. Застосовується ядерна зброя тактична в кількох місцях, по військам. Е, і після того наступає деескалація, бо за розумінням е, політбюро НАТО не буде продовжувати бойові, якщо в Європі почне застосовуватися ядерна зброя. Тобто, по, по цим велич... великим містам, по е, цим агломераціям почне застосовуватися ядерна зброя, вони не витрапуть, бо там будуть. Сотні тисяч загиблих і так далі. Тобто Росія намагається шантажувати якраз тактичну ядерну зброю, не стратегічною. Ну, стратегічна, знову ж таки, хоча інколи з там довкола кіл, які знаходяться в Білому домі, зараз угу. часто там звучить така штука: удар по Вашингтону. Ну, удар по Вашингтону, стратегічною ядерною зброєю. Це, Це передбачає удар у відповідь Сполучених Штатів. По Москві і так далі. Тобто, я не думаю, що цей варіант зараз можливий. А от тактична ядерна зброя Росії постійно використовується з першого дня, коли вони зрозуміли, що Київ не буде взятий, вони постійно це використовують і інформаційно. маєте на увазі бо... інформаційно інформаційно так. В інформаційно, цей оцю тезу про тактичну ядерну зброю вони використовують. І оця доктрина зміна доктрини про можливість застосування по неядерній державі. Ну звісно, мається на увазі Україна. Це тактична ядерна зброя, це mm -hmm. не стратегічна і тактична ядерна зброя, якщо ми про неї вже зговорили. В принципі, можна порівняти її. От росіяни ну, запускають по нас там зі іскандерів умовних ракет. Це не супер, щось велике. Ну цей заряд ядерний він може бути розміщений там будь-якій боєголовці. Ну от якраз ці всі ракети, які Росія застосовує проти України. Це іскандери, калібри, Х-101, тобто те, що запускається, стратегічні бомбардувальники, mm -hmm. це ж є носії ядерної зброї. Це, це так. Тобто, ми ніколи не знаємо, що на нас летить. Коли кажуть, там застосовано 100 ракет проти України: там, 5 кінжалів, 10 іскандерів, 50 Х-101, 20 калібрів. Всі ці ракети можуть бути з ядерною боєголовкою. Всі. І що, що саме цікаве, пілот ніколи не знає, або командир, ну, командир підводного човна знає, у нього не так багато цих ракет, а от е, командир стратегічного бородувальника він не знає, які це е, ракети стоять, uh -huh. чи це ядерна ракета, чи це не ядерна. Тобто, це люди, які е, застосовують по Україні е, крилату ракету, вони можуть е, знищити місто, і вони це знають. Тобто, це люди, е, які готові знищувати е, десятки тисяч українців, щоб просто було зрозуміло: е, кровож... я не знаю кровожерливість, цинічність оцих людей і Пілотів, які летять і, наприклад, застосовують е, е, по нас ракети. Вони розуміють, що це може бути ядерна зброя в будь-який момент. Зрозуміло, що можливо вони не вірять в це, але я точно знаю, що вони, що вони проводили навчання. Тобто вони, грубо кажучи, їм казали: сьогодні у нас навчання, тобто кілька ракет, які ти будеш запускати. Одна з них може бути з імітацією ядерної боєголовки. Таке було в них уже. Ну, uh, no, я, до речі, навіть думав, що в контексті. Uh... От нещодавніх особливо були занадто гучні підриви складів. Як так досі не вийшло, що випадково там якийсь із складів з російською зброєю там не вибухнула разом з усіма боєприпасами і кабами, що ми там ще вибивали якась ядерна боєголовка. Десь так випадково, але так розумієш, що якби таке було. Я думаю, це вже якось зафіксували б про це вже всі говорили. Сто процентів. Ну я сподіваюся, що вони не зберігають. Десь ядерні боєприпаси разом з звичайними боєприпасами, артилерією і так далі. Тобто, це все таки, я сподіваюся, що вони дотримуються тих правил, які були за холодної війни. Тобто, це все підземні, підземне зберігання. Звісно, супер захищені. І щоб вда щоб вдарити по такому бункеру, скажімо так, треба реальні потужні ракети. Дронами це не зробиш однозначно, і тому. Насправді, я не думаю, що це можливо. І більш того, української розвідки 100% є місця розташування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, в тому числі в європейській частині. Тому я думаю, що це враховується варіант, який, звісно, проговорюється з нашими партнерами, щоб не допустити ніяких інцидентів таких. Окей. Хотів, от якраз по змінам, вже. Документу, які були анансовані попереднього тижня, от е, що помітили всі, хто слідкує і за війною і читав доктрину, що в принципі, навіть без цих змін, які відбулися минулого тижня, Росія і так мала певні приводи відповісти нам е, ядерною зброєю. Бо навіть в навіть попередній концепції доктрині, яка була не оновленою, Україна вже робила такі дії, які передбачають за собою відповідь, е, ну навіть до. Якби курська операція. Це вже, в принципі, я не знаю, посягательство на суверенітет, на територіальну цілісність ще не на факт існування держави, але тим не менш безпрецедентна подія і. Тут так само були внесені там певні пункти, які розширяють, і після того як доктрина помінялася, вже Україна атакувала Росію безпілотниками і нічого не відбулося. Я читав смішну новину з коментарем прес-секретаря Путіна Дмитрія Піскова, саме чи буде відповідь за застосування ядерної зброї чи ні, і з його відповіді Піскова було зрозуміло, що ну, нічого не буде. Це СВО, це окремо доктрина. На це окремо, і не треба тут змішувати котлети і мухи. І я от хотів якраз запитати: що в принципі Росії не потрібен, я так розумію, привід для того, щоб вдарити. Тобто Україна може кілька разів зробити зараз під час цієї війни речі, які робить, і які, начебто, в цій доктринальній рамці будуть названі такими, що потребують відповіді. Ядерним ударом, але цього робитися не буде, тому що ну СВО, як вони це називають, ну неважливо, як вони це називають. Суть суть поточного моменту в тому, що росіянам треба до виборів в сполучених штатах зайняти сильну позицію. Uh -huh. Тобто я розцінюю взагалі ці зміни оце невдале випробування, тому що вони ж хотіли, щоб Зеленський, коли був в Сполучених Штатах, сармат полетів, і оця партія, скажімо так. Прихильників клубу холодної війни вони сказали: ну дивіться, у них сармат полетів, вони міняють доктрину. Ми точно не можемо піти на такий ризик, щоб дозволити вам бити по російській території американської зброї. Це неможливо. Вийшло так, що клуб не зміг отримати підтримку, тому що сармат не полетів, він навпаки знищив випробувальний полігон. Це означає, що у них не те, що гнила ядерна зброя, у них ще й технології. Дуже слабенькі, і те, те, наскільки Росія може використовувати ядерну зброю, дуже сумнівно. Особливо, що стосується стратегічних ядерних сил. Так, калібри в них літають, Х-101 літають, і якщо вони запустять там якусь кількість ракет, вони до України можуть долетіти. Це точно. А от до Вашингтону не факт. От до Вашингтону не факти. Прихильникам клубу холодної війни в адміністрації Байдена зараз не так, щоб легко доводити, що вони мають е, рацію з точки зору, що це дуже і дуже реальне застосування ядерної зброї mm -hmm. по Вашингтону. Е, тобто, поточний момент саме полягає в інформаційно-психологічному тиску на Байдена, на його оточення, на передвиборчий штаб Харріс, тому що е, насправді наскільки я розумію. В передвиборченому штабі Харіс політтехнологи вважають, що ескалація, як би ми це не, не називали, ескалація російсько-української війни. А вона точно настане, якщо Україна почне бити ракетами американськими по на глибину 300 кілометрів, км знищувати все, що є там всю військову інфраструктуру, наприклад, там пускові е установки іскандерів, всю ППО. Командні пункти, склади з боєприпасами все це можна знищувати. Бо адміністрація Байдена сказала, що там є тільки аеродроми, на яких вже немає авіації. Я можу назвати там кілька сотень цілей, які можна вразити. Якщо у Кірбі немає ЦРУ, ми можемо допомогти. Спасибо. Це не так важко. ЦРУ багато багато отримає бюджету, Але до речі, там вже був до була доповідь розвідки американської. Ну, це просто ганьба, чесно кажучи. Бо вони сказали, що там немає чого бити. Ми можемо показати, що бити. Навіть просто осінтери можуть показати, що бити. Я вже не кажу там про гурчі е, українську розвідку в комплексі. Тобто, в принципі, е, вони намагалися до довести, що, що цього не можна робити. Росіяни їх підвели, тому що сармат не полетів. І поточний момент полягає в тому, що Росіяни всіми силами хочуть довести, що е, не давайте Україні зброю, тому що. Росіяни хочуть добитися якихось успіхів на Донбасі. Якщо вони що таке успіх на Донбасі, це отримати прорив, оперативний прорив, який дозволить їм вийти на межі Донецької області, якщо ми вдаримо зараз по військовій інфраструктурі, яка знаходиться на 300 кілометрів глибину, вони цього не зможуть зробити, тому що дуже просте пояснення: всі сили, які зараз проводять операцію на Донбасі, вони забезпечуються тією інфраструктурою, яка знаходиться на території Росії. Mm -hmm. Це те, що я називав. Це командні пункти, це склади з бопропасами, аеродроми, ППО, Іскандери і, і так далі. Якщо їх перенести за 300-500 кілометрів, Росія просто, по-перше, вона, має, вона має, матиме е, такий хаос логістичний управлінський протягом одного-двох місяців, це відразу відтягує термін. Будь-яких операцій на Донбасі, в тому числі, ну і крім того, мати командні пункти десь за 300 кілометрів або склади з боєприпасами за 500. Це не так легко з точки зору організації всього процесу, якраз проведення операцій в на Донбасі. Тобто, якщо треба буде все перетягнути, це не так легко адаптуватися, і тому Росія хоче якраз не допустити передачу Україні саме зараз. Права права бити, і крім того, я ж хочу наголосити, американці ж нам просто не передали зброю. Нам ми кажемо про право ударяти по російській території. Нам не передали зброю до F-16. У нас є прекрасні літаки F-16, але вони зараз можуть в основному о, о, працювати в ближній зоні ППО. Не можуть 에, бити по тим же самим су 34 Які ні, кінсікабів кабів, і ми зараз просто потерпаємо від них. Oh, і саме через це вони можуть росіяни продовжують свій наступ на Донбасі, тому що якщо ми зараз збили там з десяток су 34 вони б трошки присіли і не продовжували удари кабами. А це відразу полегшило ситуацію на фронті, тому що в артилерії у нас ситуація міняється на краще, але каби просто ну є основним таким а... тараном, який росіяни пробивають. Собі для наземних сил метр за метром просування вперед, тобто, ми хочемо просто не дозволяти Росії проводити більш активну операцію на Донбасі, а росіяни хочуть, щоб це не сталося, і тому включають всі можливі впливи на американську адміністрацію на передвиборчий штаб Харіс, і їм, на жаль, це поки що вдається. Тобто, це накручування інформаційної ситуації, що ми зараз можемо застосувати ядерну зброю. Насправді вони не будуть застосовувати ядерну зброю. Вони хочуть протягнути до листопада, щоб нам не дозволили бити по російській території і не передали зброю для F16. Mm -hmm. І тобто ті ж самі GSM, Я так зрозумів зрозумів, що адміністрація Байдена це робити не буде, тому що нам дають тільки Joint Stand-Off Weapon, це бомби, які 120 кілометрів дальність мають, тобто нам не дають на 300 кілометрів GSM. Joint Air Surface Standoff Missile. місайл. Uh -huh. Це ті ракети, які дуже схожі на Storm Shadow. і е, от це і є метою росіян утримати адміністрацію Байдена від передачі зброї для F16 і е, не дозволити нам бити по російській території. А далі вже буде 25-й рік. Далі новий президент Сполучених Штатів далі буде вже Трамп. Дно. Може, Трамп може Харіс, але але в будь-якому разі росіяни розраховують, що вони надалі будуть тиснути. З Трампом, наприклад, вони розраховують почати якісь такі. Ха хаотичний процес, начебто, переговорів, але mm -hmm. до цього їм треба зайняти сильну позицію. Сильна позиція це взяти Донбас і не допустити, звісно, українських нових операцій. Я їх називаю асиметричні операції, наприклад, напрямку Криму. так Якщо б нам дозволили бити про російській території і вони би. Скажімо, так присіли на Донбасі, а нам би передали зброю для f 16 всю, що потрібно, то ми могли би подумати трошки і про інші операції, але в тій ситуації, поки цього не сталося. Ну, на жаль, України просто немає бойових можливостей, бо їх спроможностей це робити. Тобто, якщо підсумовувати, все, що відбувається зараз між Україною і Росією на полі бою, і всі атаки там, безпілотниками по російській території, операції в Курській області, хоч би якби воно не вказувало на те, що це якраз підпадає під доктрину, воно не має ніякого стосунку, тому що прямий адресат цих всіх похорос це США і там ну, і Європа, можливо ще, але першу чергу це Вашингтон і США. Абсолютно не даремно ж там а, а, поняття ядерної держави, яка підтримує uh -huh. цю неядерну державу. Тобто, це може бути що. Знаєте, Франція, у... Британія. Ну Франція, Британія а, можливо, але Франція і Британія, вони розуміють, що на жаль, не мають таких спроможностей, як Сполучені uh -huh. Штати. Просто у Франції і Британії є десятки ракет, а у Сполучених Штатів тисячі. І якщо нам а, і, і, і крім того. Наприклад, тих же Storm Shadow є американські комплектуючими да, через знаєте, вони не можуть. І через це британці не можуть бити, дозволити нам бити по російській території Storm Shadow, а французи, у яких в скальпах немає американських комплектуючих, але все рівно вони кажуть, ми дозволимо, коли британці вже дозволять. Тобто, це все рівно зав'язано Сполучені Штати або f 16 Це європейські літаки, формально. Але насправді по експортному контролю вони не можуть дозволити нам використовувати f 16 або зброю. Яка є американською mm -hmm. для F-16 по російській території, тому ми зав'язані все рівно до одного рішення до, до рішення однієї людини президента Байдена. Ну і звісно, його оточення тут. Я нагадую, що ми збираємо на окопні реби бомбокс. Що вони два комплекси коштують майже 300 тисяч, чи приблизно 300 тисяч. Станом на зараз у нас вже є. Близько 100 тисяч гривень, і будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь до цього збору і докинете ваших гривень. Скільки вас є, скільки вам не шкода. Нагадую, що в описі є посилання на монобанку на конверт в Приватбанку та пошта, на яку ви можете написати, якщо вам потрібна адреса нашого пипового манця. Кидайте хто скільки може, бо підтримка збройних сил є дуже важливою, і будемо раді, якщо ви зможете долучитися до цієї підтримки. І також дякую всім, хто донатить та кидає без вас. Ми б не могли збирати гроші і без тих грошей не могли б закуповувати чи докидати на інші збори військовим. І відповідно, військові без вас могли б робити менше того, що вони роблять, а саме нищити Росію і нищити ворога. Тому долучайтеся до збору та підтримуйте ЗСУ. Дякую. Тоді таке ще питання теж по цих змінах доктрини. Там з'явилася Білорусь. Тобто до цього, в принципі, всі також розуміли, що є Росія, є її союзники. Якщо є напад на союзника, то Росія може застосовувати ядерну зброю. Тут вони. Конкретизували, що одна з країн вони її назвали Республіка Білорусь. Там у Росії знаходяться воєнна база повітряна. В принципі, вони туди нагнали теж якоїсь російської техніки. От своєї навіщо було зроблено формулювання Білорусі і згадки її цій доктрині через якісь якраз через присутність, через те, що звідти починалася операція, чи через якісь інші причини? Ну, по-перше, існує союзна держава. Угу. Республіки Білорусі і Російської Федерації з 1999 року. По всім договірним документам союзна держава означає спільне військове угруповання і спільні зобов'язання стосовно захисту. Тобто, звісно, такі фрази є в ДКБ, які там є. Квазі НАТО, але насправді, от, щоб, на якщо почитати союзну, от, документи про союзну державу РБРФ, то там а, такі фрази є. Ну а по-друге, що дуже важливо, Росія і Білорусь декларують, що вони вже розмістили ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Тобто Білорусь фактично вже входить в ядерний клуб разом з росіянами, тобто Росія розмістила на території. Республіки Білорусь ядер, свою ядерну зброю, але Лукашенко постійно наголошує, що це його ядерна зброя. Що це, звісно, Там все це о -о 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 оточено фейками, і дуже важко розібратися, взагалі, що це таке, що це за ядерна зброя. Тому що Лукашенко говорить, що взагалі він буде Су-25 використовувати це фронтовий штурмовик, який взагалі не призначений для ядерної зброї. І ну, тобто, це за це, це якісь. Абсурд, але суть в тому, що вони вказують, що Росія просунулася до країн до, до фактично до НАТО, до кордонів з НАТО своїм ядерним пливом, тому що вони розмістили тактичну ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Це знову ж таки відсилання до холодної війни, коли радянський союз розміщував свою ядерну зброю там в Німеччині, в ГДР, в Чехословаччині, і таким чином шантажуючи. Країни заходу, які потім також зміщували американські ракети. Ну для взагалі, оці фантомні болі холодної війни для Путіна і його оточення. Це дуже такий ну, скажімо так, творчий творчий простір, де вони згадують, як це все було, і вони би хотіли дуже сильно. Щоб американці там розмістили свої ракети. Потім вони би почали розганяти пацифістський рух, оці всі ультраліві організації, які колись радянський союз дуже щедро фінансував ті ж західні німеччині та інших країнах заходу в Європі, антиамериканські, антиамериканські настрої. і Так далі вони би мріяли, щоб це сталося. Вони дуже класно грали би на цьому полі. Там, десь якийсь Патрушев згадав би свою молодість, звичайно, так, Патрушев би згадав, а Путін би уявляв себе: я не знаю, ну генерал. Генеральним секретарем і так далі. Вони вони, цього, вони б цього дуже хотіли, і особливо коли ще є відповідні люди, які розуміються на цьому в адміністрації Байдена. І наскільки я розумію, зараз все ж таки, от, наприклад, в команді Харіс таких людей ну не видно їх поки що. Тобто, вони, можливо, є, але вже більш молоде покоління, які. Не, не знаючи, скільки холодна війна насправді, і вже так виросли в, в кар'єрі вже після завершення холодної війни. То це вже буде трошки складніше е, путінському політбюро цьому е, новому якось впливати. Але з, з точки зору Білорусі насправді це е, е, якраз спроба шантажу, і в, в, в виклик такий. Ну ми зараз розміщуємо в Білорусі ядерну зброю. Давайте ви розмістите, наприклад, там е, в Польщі ядерну зброю. Ну а чому би ні? Розмістіть в Чехії. Згадаємо старі добрі часи. Почнемо на наганяти оцей, оцей страх, щоб всі ходіли ходили і думали, а коли прилетить російська ядерна ракета там в Прагу чи ще кудись. Вони би мріяли про такий розвиток подій. І Білорусь тут займає таку от, скажімо так, передову роль. І тому вони в доктрину включили Білорусь, що там і ядерна зброя. Дивіться. Якщо ви будете чіпати Білорусь, ми будемо нарощувати свої зусилля і будемо звісно відповідати на будь-які дії стосовно Білорусі як проти самих себе. Угу. Тоді, отут якраз чудовий момент продовжити те, про що ви говорили на початку, згадуючи Китай. От коли ну я себе так заспокоюю, ви скажете правий, я в цих заспокоїннях чи ні? Що коли там от був активний період ядерних погроз ще минулого там за минулого року, коли там в українському інтернеті м'ямом ширили щикавиця, як якась така спроба внутрішнього ескапізму від цих всіх накрутів, які відбувалися навколо. Я себе якось почав заспокоювати тим, що от, з одного боку адресатом цих цих погроз є США Європа, і там, коли Медведєв пише ці всі дивні пости в своєму телеграмі, там де якась сміш юзофоріні і неадекватності, то там, ну, адресат один, от, США. І при цьому якби, є ще багато країн, яких вони, начебто, не згадують, щоб начебто коли читаєш. Теле, Телеграм постійно відведував, що наче світ от є Росія, є Європа, там десь Україна, типу, на суб'єкт. От ви там маріонетка в руках е, американських імперіалістів. От і що, начебто, такі країни, як Китай, Індія. от, Африканські країни і всі країни, які називають глобальним півднем, їх, начебто, немає, і як вони на це дивляться, нікого, начебто, не хвилює. А в той час я розумію, що в тій же Індії, в тому ж Китаї, і там навіть в країнах, які не мають ядерної зброї, але які для Росії є важливими, ті ж африканські країни на це все дивляться і думають, типу, що ну ми б не дуже б хотіли щоб зараз Росія почала застосовувати ядерну зброю і якимось чином надсилають сигнали, що давайте ви, мабуть, не будете так робити, давайте ви не будете. Настільки сильно нагнітати ситуацію, і от тут якраз хочу запитати, чи правий я чи ні, що вплив цих країн, такі як там, Індія, Китай, і якісь африканські країни, які важливі для Росії, що вони через них можуть застосовувати ядерну зброю тільки на словах. Ну, я би там глобальний південь окремо, mm -hmm. а Китай все таки окремо. Давай тоді так, так, Китай, тобто, ну у Індії інші інтереси і насправді мало важлі впливу на Росію у Китаї багато важливі впливу. Тобто, зрозуміло, що зараз Росія абсолютно залежить від Китаю в економічному плані та й в технологічному, військовому і так далі. Хоча кажуть, що Китай не бере участь в цьому, але ми розуміємо, що сировина. В принципі, фінансовий потік, комплектуючи і так далі, які там використовуються в Північній Кореї та Іран, то ну, це, це, звісно, Китай в значною мірою без Китаю нічого б цього не було, це зрозуміло. Але у Китаї є головна мета це домінування в світі. Але для того, щоб домінувати в цьому світі, на цій планеті, треба присадити Сполучені Штати. Mm -hmm. Тобто в них є. Головний противник конкурент – це Сполучені Штати і всі свої дії, всі дії довколиш довкола, довкола навколишнього світу. Вони через оцей оцю призму дивляться. Тобто вони, наприклад, розцінювали напад Росії на Україну саме через призму того, що якщо б Росія була успішна і Київ за три дня стався, це означало би, що Сполучені Штати втікають з Європи, тому що вони понесли величезну поразку. Європа е ослабляється. Сполучені Штати десь там залазять в свою скорлупу і самоізолюються. В цей, в цей момент Китай заповнює цей вакуум: по-перше, геополітично, по-друге, по-друге, економічно, тому що вони займають європейський ринок. цього не сталося. Тобто, вони розцінювали Україну просто як дійсно як маріонетку Сполучених Штатів. Якщо вибити Сполучені Штати з цієї маріонетки, значить для Китая покращується ситуація. В чому проблема з ядерною зброєю? Китай поки що не готовий е, конкурувати з Сполученими Штатами в ядерній сфері. У них мало носіїв, у них мало боєголовок, е, і, ну, тобто не можна порівнювати зараз ядерний арсенал. Сполучених Штатів, їхні mm -hmm. технології і Китаю. Якби Китай не позиціонувався як зараз там, найпотужніша військова сила і так далі, поки що Сполученими Штатами вони не можуть тягатися, в тому числі в регіоні, азіатсько-тихіанському регіоні, який є основним. Для Китаю з точки зору протистояння Сполученими Штатами, і тому е такий фальшстарт з ядерною гонкою зараз, якщо ядерною війною якоїсь застосування тактичної ядерної зброї Росією е проти України, тобто фактично в Європі, це означає, що для Китаю це був би е фактично е ризик програшу глобального, uh -huh. тому що це би призвело до провокування. До активної участі Сполучених Штатів в справах в Європі, бо Сполучені Штати не могли би стояти осторонь, якщо б ядерна зброя почала вилітати десь в Європі. Європейці, звісно, є, є НАТО в кінці кінців. Ми розуміємо, що Сполучені Штати поступово відходять від принципів Холодної війни, коли вони несуть повну відповідальність за безпеку і оборону Європи. Зараз іде стратегічна автономія Європейського Союзу це один з елементів стратегії самого ЄС. І це добре. Я називаю це поступове формування двох дивізіонів НАТО, коли буде там американський дивізіон, буде європейський дивізіон. В цьому немає нічого поганого, якщо європейці почнуть більше все ж таки інвестувати в свою армію. Можливо, буде навіть спільні якісь об'єднання, сили і так далі. Це дуже позитивний процес, особливо для України. Тобто ми будемо разом з європейцями, тобто ми європейці, будемо формувати формувати свій дивізіон, але ядерний, оцей ядерний компонент, все-таки, Сполучені Штати в основному будуть робити. Є, звісно, ще Великобританія, є Франція, але з іншого боку, Сполучені Штати мають все-таки прикривати НАТО о -о -о обидва дивізіони, скажімо так. І от якщо би Росія застосувала ядерну зброю, тактично навіть проти України, це означало б, що. Сполучені Штати повертаються до Європи. Вони би почали, звісно, більш активно протидіяти Росії. А це означає, і тобто вони би почали інвестувати в ядерну свої сили. Європа почала би заповнюватися американською ядерною зброєю стратегічними силами, і це означає, що для Китаю це провал їхньої політики. «One way, one belt», просування в Європу. Ослаблення Сполучених Штатів і так далі. І тому, до речі, Росія вже два рази підводила Китай. Перший раз у 2014 році, коли пообіцяли, що ми зараз швиденько з Україною розберемося, відновимо там владу Януковича, і потім ви заходите знову і рухаєтесь до Європи. Україна буде просто підконтрольною територією. Це буде дуже класно. Ми тут використаємо як територію для логістики, хабів і так далі. Китай повірив. Провал повний, тому що українці почали воювати. У му році теж так сама ідея була. Я впевнений, що Путін говорив, товаришу Сі, що все буде добре. Зараз три дні, Київ, Янукович повертається, бо там Медведчук, все територія підконтрольна. Заходиш, робиш все, що хочеш. І американців виганяємо. Два рази вже підвів Путін Китай, і я думаю, що вони дуже підозрюють, дуже невдоволено дивляться на оці. Скажімо так, фінти з ядерною зброєю з боку Путіна. Я впевнений, що йде комунікація з Пекіну в бік Москви, що не треба цього робити. Будь ласка, а Путін, мабуть, пояснює. Ну, люди Путіна пояснюють, що насправді це блеф. Що це ми, ми просто створюємо ситуацію, що Саліван і Берс будуть боятися і казати Байдену і Харісу, що не треба жартувати з Росією, бо вони реально можуть запустити ракети по Вашингтону. Тобто і гра так і, іде гра. Mm -hmm. І Пекін тут дуже і дуже проти того, щоб ядерну зброю застосовувати зараз, можливо, через 20 років, коли вони наберуть сил, коли вони стануть економічно дійсно домінувати повністю Сполучені Штати дійсно втратять взагалі можливості будь-які протистояти проти Китаю. Вони наберуть кількість і ракет. Вони наберуть уже, скажімо так, потужність в космосі, бо контроль космосу він також має величезну величезне значення для. Якраз протистояння Сполучені Штатами в стратегічних озброєннях. коли над тобою е, супутники контролюють повністю територію, е, відкриваючи можливість застосування ядерної зброї по тобі, по будь-якій частині е, твоєї території і, і нівелюючи твої зусилля проти ракетній обороні, це небезпечно. От Китай mm. хотів би такої ситуації, а не зараз, коли Сполучені Штати, як би там хто не говорив. Сполучені Штати з точки зору оборонних технологій, з точки зору ядерних потужностей, ну ще на кілька голів вище, ніж Китай, і Китай це знає, тобто вони не хочуть ризикувати. Вони тому й кажуть, ми там через 50 років подивимося, бо вони знають, про що вони говорять. Вони знають, що це не робиться швидко. Треба вкладати багато грошей, треба працювати. А ми знаємо, що в Китаї насправді не все так ідеально з точки зору економіки, соціальних процесів зараз. і так далі. Тобто все це ще треба подивитися, як буде розвиватися. І це чудово розуміє Комуністична партія Китаю. Не треба зараз доводити до, до якихось реальних конфліктів, ядерних конфліктів Сполученими Штатами. Це не, не на руку Китаю. Угу. Е, ну так, да. у Китаї, я так розумію, зараз і старіння населення і сповільнення ВВП, і тому. А ще є як всі кажуть, років через п'ять операція проти Тайваню, до якої вони активно готуються. Але на цьому фоні вони хотіли би завоювати ринок Європи. Вони би хотіли, наприклад, завоювати автомобільний ринок Європи, зайти з новими технологіями в Європу. Тому що вони розцінюють Європу як кладість технологій, і як хардкор таке ядро фактично. Подальшого просування для глобального глобального домінування uh -huh. е, в світі, тобто Африка, це добре, це сировина, це такі raw materials, основа для е, подальших розвитку тих же нових технологій, акумуляторів і так далі. Але Європа має бути під Китаєм. Вони так вважають. І якщо це так станеться, тобто, скажімо так, партнерство між Європою і Китаєм станеться, тоді вони отримують е, можливість. Вже а, при повного придушення сполучених штатів, але поки сполучені штати разом з Європою, поки Китай не зміг створити умови для наступного технологічного стрибка за рахунок своїх сил, за рахунок того, що вони в Європу зайшли, вони зараз не можуть а, собі дозволити такі різкі рухи, тому що <гум> дійсно в них є системні проблеми. Ну це в тому числі проблема, що в них є вони, вони комуні, комуністи. Тобто це комуністична система. як би в них не була ринкова економічна модель, але це все рівно це комуністична система, яка має свої вади, це закрита система. І рано чи пізно молоде покоління може просто вибухнути. І це треба якось вирішувати, в тому числі за рахунок експансії, в тому числі за рахунок розширення своїх можливостей глобальних, в тому числі за рахунок технологічного переходу. Цей технологічний перехід можна тільки зробити разом з Європою, будучи там. Європа це розуміє, вони не хочуть, щоб китайці потім формували їхній порядок денний через, через 20, 30, 50 років. Тому зараз іде дуже важливий період для Китаю. Для всіх нас, в принципі, але Китай має тут стратегію. На жаль, до речі, от, ті ж самі американці і європейці не мають цієї стратегії. Так, є, є якісь ціннісні питання, там зелена енергетика або а, взагалі цінності демократії. Але це не стратегія. А от Китаю є стратегія. Раз, два, три. Один крок сюди, два кроки сюди, Африка, Сировина, Сербія, і так далі. Тобто, вони це роблять, на жаль, краще ніж ніж ми. Бо в тих же Сполучених Штатах, ну я не можу зараз назвати, яка в них стратегія стосовно близького сходу, яка стратегія стосовно Китаю, стратегія стосовно Росії? Там більше орієнтація на цінності, але це орієнтири, але це не стратегія, на жаль. Тут зрозуміло, а якщо говорити якраз про Індію і так званий глобальний південь, чи посилає умовний прем'єр моді сигнали Путіну, що нам не подобається те, як ви зараз використовуєте риторику, чи зважає на це умовний Путін в діалозі з Індією, яка теж для нього є важливою, хоча не такою важливою, так розумію, як Китай? Так я вже казав, що Індія, наприклад, майже відкрито каже про те, що ну, якщо почитати їхню пресу, аналіти... аналітиків. Близьких і до МЗС, близьких до, скажімо так, істеблішменту, який визначає внутрішню і зовнішню політику, для них руйнація того світу, який вони вважають несправедливим, бо світ, той світ, який зараз маємо, вони вважають в Індії, вважають, що це світ, який побудований за результатами Другої світової війни. І після того дуже багато чого змінилося. Тобто, ну чому в Раді Безпеці ООН сидять ці країни? Які там умовно вважаються переможцями Другої світової війні, вони вважають, що вони не тобто зараз світ змінився, там інші країни мають сидіти. Всякому разі Рада безпеки он має бути більшою, не має бути права вета і має бути більш все-таки відкритий простір для ухвалення рішень, які вигідні не лише тим країнам, які в 45-му році. Досягли успіху в боротьбі над Гітлером і нацизмом, але все-таки зараз вже інша ситуація. Тобто, от, от, от ті наслідки Другої світової війни вони чомусь зараз вирішують долю світу. І в Індії вважають, що зміни цього порядку вони вигідні, тому що є шанс реалізувати національні інтереси Індії, вийти на перші ролі, і все-таки добиватися більших. Результатів для своєї нації, яка є величезною, яка має величезні амбіції, але не може зараз реалізуватися. Uh -huh. Тому вони вважають, що треба міняти ООН, треба міняти взагалі міжнародний порядок, але вони вважають, що не таким чином не через ядерну війну, uh -huh. тому що це можна зробити все-таки більш, скажімо так, м'яко, більш інтелектуально. Вони не хочуть, вони, вони реально кажуть, що вони за мир. Вони, вони вважають, що можна в принципі через економічні процеси. Змінити ситуацію і добитися успіху в розвитку своєї нації, це дійсно так. Вони конкурують з Китаєм, вони конкурують з Пакистаном. Вони е, намагаються е, отримувати вигоду з співпраці з Росією, наприклад. Закуповуючи дешеву нафту, потім переробляючи нафтопродукти, продаючи це в Європу та інші ринки, заробляти гроші, вкладати це в технології, які вони купують в Сполучених Штатах, адже вони по військово-технічному співробітництву зараз перше, перше місце це в них не Росія, а Сполучені Штати. Наприклад, у них є проєкт літака п'ятого покоління. Там будуть американські технології, двигуни, авіоніка і таке інше. Це величезний прорив для американців, в тому числі, тому що вони захоплюють великий ринок індійський. І це на кілька десятиліть вперед. Сполучені Штати будуть визначати якраз розвиток оборонно-промислового комплексу Індії. Це, це такі сигнали, які показують, що Індія готова працювати з усіма. Вони себе називають найбільшою демократією в світі. Так і є У, так у них так і є. мільярд виборців. було майже у них доволі плюристичне суспільство. Вони досить у них є свої, звісно, особливості національні. Але це, це реально не диктатура в тому сенсі, яку ми бачимо там авто, авторитаризм в Китаю. Китаї або, mm -hmm. або в Росії. Тобто, це країна, яка дійсно хотіла би добитися успіху е, в глобальному сенсі, але для цього вони вважають, що треба міняти світовий порядок. Ми теж так вважаємо. Ми вважаємо, що це несправедливо. Те, що відбувається, що я вже казав, Росія, яка ніколи не вступала в ООН, чому займає місце. Радянського Союзу в Раді Безпеці і має ще й право вето. Це абсолютно нонсенс, абсурд. І це помилка, яку допустили наші західні партнери під час розвалу радянського Союзу. Це правда, і це треба міняти, але на це ніхто не хоче якось наважитися зробити ці кроки. Тому ядерної війни ніхто не хоче, бо ніхто не знає, чим вона закінчиться, тому що це можуть бути. Дуже дуже негативні наслідки для всіх нас, в тому числі взагалі просто руйнація існуючої існуючого суспільства сучасного, і, і тому Китай і Індія проти цих процесів. Китай і Індія вважають, що вони можуть добитися е, свого нового е, положення і стрибка переходу технологічно, економічно і так далі, за рахунок все ж таки е, розвитку економіки, розвитку mm -hmm. геополітичного. Гіпотичні трансформації, а не ядерної війни. А от у Путіна, наприклад, у росіян у них немає іншого шляху, ніж війна. Це ми маємо розуміти. Вони тільки через військові методи, бо у них є народ, який готовий вмирати. Ми бачимо це на полі бою: що це люди, які готові вмирати. Ну, таких людей, можливо, не існує більше в світі, які гинуть. Десятками тисяч, незрозуміло за що, просто там за, за якісь гроші, грубо кажучи, це, це просто дикість, але вона існує. Тобто поняття Росії про наступний розвиток і поняття Китаю і Індії вони абсолютно інші. Ну да, тут я теж це, на це так і дивлюся, розумію, що Росія про розвиток взагалі не думає. Думає тільки куди відправити ще тисячу людей на якийсь штурм, так. який. Так, це, це територія, це імперія, яка в своїх уже предсмертних, я сподіваюся, якихось судорогах намагається вижити оцей. Тобто, тут кажуть Путін чи не Путін? Ні, це не Путін. Це є частина російського населення, які хворі на імперіалізм. Це це реально, їх, їх мільйони. Тому що там та опозиція, яка російська, яка знаходиться в Європі, в Сполучених Штатах в комфортних умовах. Вони кажуть, що це не росіяни, це Путін, це неправда. Це вони мають визнати, що є частина росіян, велика частина росіян, в тому числі в опозиції. які хворі на емперіалізм, тому що коли кажеш російським опозиція, ви вже думали, де буде знаходитися російська національна держава. Коли Росі, коли Російська імперія буде розпадатися, треба ж росіянам десь жити. Російській опозиції немає навіть концепції, де ця держава може знаходитися. Вони проти цього. Вони вважають, що ця велика територія має бути об'єднана. Леце, але це ж імперія. Да, ми пам'ятаємо ці слова Юлії Навальної про те, що. Не можна допустити розвалу Росії, тому що як так, давайте два останні запитання, і будемо закінчувати. Перше, останнє запитання звучить так: от, чи може взагалі ще статися, що Росія, все ж таки, зможе використати ядерну зброю от, там в в тій парадигмі, в якій все відбувається прямо зараз, там не кажу про те, що там зараз американці висаджують свій десант і допомагають українським збройним силам відбивати Донеччину чи допомагають штурмувати Курщину. А от саме от. В тій рамці, в якій ми знаходимося зараз, коли ми намагаємося випросити у США дозволи на удари далекобільної американською зброєю ракетами, от що от, умовно, нам дають цей дозвіл. Ми б'ємо по скалах аеродромів, і Росія в відповідь на це запускає тактичну ядерну зброю, кудись там або в малонаселену місцину, як ви колись у пана Сергія Сандоренка розповідали, як це поступово має відбуватися, що спочатку кудись. Нікого немає удар. да так. Да, от чи така можливо, чи це тільки знову, щоб вам здається слова і блів для того, щоб якраз не допустити використання далекобільної зброї? Дивіться, якщо ну зараз же Україна б'є по складах, вибухають да. найбільші склади, які там стратегічного резерву, нічого не стається. Більш того, в російському інформаційному просторі цих вибухів немає просто. Їх не існує. Я думаю, що е, яка різниця туди прилетить з Шедоу, чи поляниця, чи якась інша, е, чи Нептун український, угу. і, і так далі. Тобто, Чурорість я справді. вважаю, що дозвіл е, американської зброї е, бити по російській території жодним чином не може призвести до ядерних ударів по, ні по Україні, ні по Вашингтону, тим ні, більше нічого. Це змінить просто. Ситуацію на полі бою. Просто Росія не зможе наступати на Донбасі. От і все. Угу. Тобто, навіть в інформаційному просторі це не буде наголошено, що там якісь Storm Shadow чи Джем чи щось прилетить, якісь арсенали, це нікого не цікавить. Насправді. Уламки, Упали, уламки, уламки ну, пожежа була, там евакували якісь село. Ну і все. На цьому нічого не, не міняється. Ну окей, не буде наступу на Донбасі. Це також для Путіна ніякої загрози несе. Єдина можливість. Яку можна допустити зараз? От в сучасних умовах все звісно міняється. Коли Росія буде готова застосовувати ядерну зброю, це безпосередня загроза путінському режиму. Тобто, коли ми тільки що говорили про російських імперіалістів, їх багато, але є поняття влади. Тобто, от є люди, які зараз тримаються за владу, Оця команда. Група людей, які крадуть, обкрадають цю величезну територію на трильйони доларів це реальні трильйони доларів, витягують, продають нафту, воюють і так далі, займаються цими всіми кровавими справами. Тобто, якщо не лише Путіну або там хто там за нього, я не знаю, там всякі. Ну, що тільки... це ОПГ. Так, ОПГ абсолютно правильне визначення, дефініція ОПГ. Якщо вони будуть розуміти, що їм загрожує безпосередня небезпека, uh -huh. вони можуть застосувати ядерну зброю. Всі інші випадки, це мені здається, все міфологія, блеф і так далі. Тобто, вони ж розуміють, що ну наві... тобто, застосування ядерної зброї само по собі вже несе загрозу якраз їхньому перебуванню при владі. Тобто, їм насправді там на ту так звану Росію наплювати. Їм цікаво. Що буде конкретно з ними, з їхніми сім'ями, сім'ями, з їхніми статками, грошима, можливістю далі грабувати оцю величезну територію, uh -huh. величезну територію, плюс там ще й застосовувати можливості для грабунку тієї ж Африки, Латинської Америки чи інших територій, де вони там ЧВК свої водять, і так далі. Тобто, виключно власна шкура, власна влада, власна, власні сім'ї і так далі, як завжди, чисто шкурний інтерес. Як це в бандитів і є насправді всі ці слова, погрози і, і, і так далі. Тобто, я впевнений, що якщо би нам зараз дозволили бити по російській території, українці зараз би почали виносити склади, командні пункти, іскандери і так далі, про це взагалі в інформаційному просторі був би нуль. Нічого б не сталося, просто росіяни перестали наступати на Донбасі. На жаль, американці цього я, я думаю розуміють, але вони не хочуть ризикувати передвиборчою кампанією. Недаремно, пам'ятаєте, буквально зараз була заява, здається, британців, що, скоріш за все, ми дозволимо вам використовувати в грудні. Або року. а грудень він після 5 листопада. Угу. Це логіка проста. Ось після американських виборів далі вже буде. Зрозуміло, або демократи програють, або виграють, і далі буде вже ухвалення рішень не Байденом. Вірніше, Байден уже зможе тоді. Ну, він до січня, <плес> <плес> Так, він до січня може дозволити британцям бити своєю зброєю до, по, по російській території. Так воно, скоріш за все, і станеться. Але ніхто не хоче ризикувати якраз оцим найвизначальнішим періодом передвиборчої кампанії. Тобто, моя <плес> думка лише шкура Путінського путінського оточення це є підстава для застосування ядерної зброї. Звісно, наші західні партнери зараз би сказали, це, це неправда, тому що є от, доктрини, писали, є, є там червоні лінії, і так далі. Ну але ж ми знаємо росіян. Ми знаємо, що це реальні бандити, де ще й просто коли КДБ перетворюється на на бандитів, це якраз от, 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 ті люди, які найбільше не, не шкодують Чужими життями, але дуже дуже тендітно і бережно відносяться до, до своїх життів. Угу. І Тоді останнє запитання: воно якраз логічно випливає з попереднього: що робити зараз в цій ситуації в Україні, Зеленському Збройним силам, от, станом на зараз і в найближчі місяці, знову ж таки, і на фоні погроз, і на фоні необхідності отримати длокобійну зброю і всього цього. На жаль, у нас немає часу. Немає часу чекати до грудня. Ми тому, та, що... зараз з вами говоримо, коли вже відомо про те, що росіяни захопили вугледар. Так. Тобто росіян зараз основна мета це розвинути зараз успіх, наприклад, на південному флангу, тобто піти е е Курахово, створити умови для того, щоб прорватися слідово-покровський напрямок, і хоча б на південному напрямку вийти до кордонів Донецької області. Тобто, ідея про сильні позиції. В комунікації з новим президентом Сполучених Штатів вона зараз загострюється до, до межі, тобто вони зараз будуть робити все для того, щоб е, прорватися на одному з флангів. Ну тобто, часів Яр, Торецьк, е, Купянськ вони так само тиснуть, але е, зараз, наприклад, у них відкривається шанс більше е, південний фланг, тобто, це Курахово, можливо, навіть трошки південніше будуть, е, і, звісно, Покровський. Напрямок, тобто південний фланг Покровського напрямку. Я не кажу про сам Покровськ, але е, можливість якраз рвонути до е, кордонів Донецької області, щоб показати новому президенту Сполучених Штатів, що дивіться, ну немає сенсу допомагати Україні. Немає абсолютно ніякого сенсу, тому що в принципі у нас е, все виходить. Якщо ви просто будете ще вкладати е, там 60 мільярдів в цей рік, ми все рівно там візьмемо. Зараз Краматорськ Слов'янськ, в 25-му році, потім ще візьмемо, потім підемо на Дніпро і так далі. Тобто, давайте ви будете ще 5 років. Давайте розрахуємо. Ви 5 років допомагаєте Україні, але українців у них закінчуються люди, у них закінчуються ресурси, все і тому ми е, будемо рухатися собі, е, бо в нас всього достатньо, і о, оце, оця концепція. Вона зараз якраз набуває найбільшого значення для Путіна для України в цій ситуації. Е, ну звісно, це не допустити прориву. Mm -hmm. До кордонів Донецької області, але я знову ж таки виходячи, я про це говорю з 23-го року, що у 24-му році нам теж треба займати сильну позицію. От цей план перемоги Зеленського він включає насамперед військовий компонент, щоб нам все ж таки можна було створити умови, коли росіянам не вдасться захопити частину Донбасу і вийти на, на межі Донецької області, і самим створити сильні позиції. В моєму розумінні це блокада Криму. Uh -huh. от, от просто, можливо, зараз це звучить якось фантастично, але блокаду Криму можна зробити. Я не кажу про наземну операцію, я не кажу про деокупацію Криму. Це величезні ресурси, треба, і це потрібен час. У нас дуже мало часу. Стратегія президента Зеленського, вона правильна. Тобто, ми маємо отримати інструменти, які могли би нам дозволити зробити. Кроки, які знову ж таки в комунікації з новим президентом Сполучених Штатів покажуть, що ми можемо. Путін скаже: Дивіться, я можу зробити це, а Україна скаже: Дивіться, а ми робимо це.' Ми, ми робимо Курську область, і ми робимо, наприклад, блокаду Криму. Угу. Ми можемо продовжувати далі. Якщо ви нам дасте оце, оце, оце. А ви нам ще поки що не дали оце. Оце. Ми ви навіть не дали нам там, всю зброю для F16. Ви нас тримаєте отак, от за обидві роки. То ми тоді зможемо створити умови, коли путіну. У Путіна буде мотивація зупинити війну. Тому що багато хто каже, давайте е, зупинимо війну, давайте от е, переговори. Це кажуть і е, глобальний південь, це каже Китай, Бразилія, це кажуть і західні партнери. Тому що наші західні партнери, я просто скажу, от е, про що йдуть розмови з нашими західними партнерами на будь-які зустрічі? Що Україні треба знайти більш реалістичний. Як вони кажуть, сценарій? Що таке реалістичний сценарій? Це якраз погодитись на якісь переговори, зупинити війну, тобто сісфаєр, а далі починаються переговори, а далі усіх такі сподівання, а може потім Україна скаже, ну, а може Крим не треба забирати, а може Донбас, давайте якось домовимося, а може там 30 років, а може там 40 років. Щось таке. Тобто, зупинити зараз війну. Починати е, я вже не кажу там про економічні інтереси, дешевий газ, російські зняття санкцій і так далі. Але зараз реально ключовий момент. Хоча ну такий ключовий момент кожного дня під час війни насправді тут можна допустити помилку одну, і потім е, все зміниться. Але суть в тому, що от е, до 5 листопада зараз критичний момент У України дійсно е, немає часу, е, все залежить від нашого командування. Uh -huh. Як наша команда не бачить ситуацію? Тому що ми можемо фантазувати, що, що завгодно, то теоретично, для того, щоб говорити на рівних із Трампом, із, із Камалою Харрісом, треба створити сильні позиції. Путіну і, і, і президенту Зеленському так само треба робити. Тобто їм треба об, обом робити сильні позиції. Це теоретично. Uh -huh. А зараз хто як, як зможе це зробити? І, і зараз єдине, що я можу сказати, що треба підтримувати збройні сили максимально, тому що нам зараз потрібно напружуватися максимально. Далі може бути ситуація, коли ну дійсно складуться такі умови, що нам треба буде зупинятися. Бо дійсно, ну, якщо приходить Трамп і каже, дійсно, ми припиняємо повністю допомогу. І закликаємо членів НАТО також припинити допомогу. І далі вже ну, просто не хочеться зараз знову ж таки фантазувати, але ця ситуація буде дуже несприятлива для України. Сприятлива для Путіна, для Росії. Mm -hmm. Щоб цього не сталося, зараз треба максимально концентруватися і допомагати Збройним силам України. Погоджуюсь з вами на всі 100 щодо допомоги Збройним силам України. Думаю, всі, хто нас дивляться і слухають, якраз цим і займаються і. Підтримують і тут до речі, ще раз нагадую про збір, який ми робимо до 55-ї. Дякую вам за цю розмову. Було дуже цікаво. Дякую за запрошення. Така вийшла розмова. Мені було дуже цікаво, сподіваюся, вам так само. Тут я як завжди хочу нагадати, що якщо вам подобається все, що ми робимо, то підписуйтесь на youtube канал Української правди. підписуйтесь на подкаст платформи Apple Podcast, Spotify, YouTube Music, Ми всюди є. Також, якщо є якісь теми та пропозиції, пишіть в коментарях на YouTube, якщо дивитесь там. Якщо не на YouTube, відсилайте на пошту подкаст «Собака. Правда. .ua. Власне, якщо будуть якісь цікаві теми, цікаві пропозиції гостей, будемо кликати розмовляти та записувати нові епізоди. Також, якщо ви дивитесь на ютубі, підтримайте відео лайком, напишіть якийсь також коментар на підтримку. Це все допомагає відео. Краще просуватися на Ютубі. От ще раз нагадую про збір, ще раз нагадую про клуб УП. Долучайтесь, будемо раді вас там бачити. На цьому все. З вами був Федір Поподюк. Це був вже, здається третій епізод клятих питань за цей тиждень. Треба буде трошки зробити паузу. Можливо, наступного разу будуть вже епізоди з паном Євгеном Бондорацьким. Ну а зараз всім гарного дня і бувайте здорові.